вертаются назад. Идем. Верта, пішли. Крет нас зажене. Пішли, мала, пішли. Трет буде пливти. Трет буде пливти, трет уже вибрав собі брод. Трет пішов, трет молодець. А що буде Берта робити? А що буде Берта робити? Ага, Берта, що ти будеш робити? Трет пішов. А Берта? А Берта що буде робити? Іде? Давай, іди. Давай, іди, мала, іди, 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 моя хороша. Іди, хороша така. Да, да, не бійся. Берта малоша. Мало Берта. Не, Берта. Берта. Давай, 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 догоняй. Іди, моя хороша. Ти йдеш? Берточка, пішли. Пішли, бо ми пішли з третом. Ми з малим третом пішли. Ми з малим третом пішли. Вон, ну, ото ракета. Оце ракета, моя мама. Ти диви, дерева не позбуваєш, Берта. Вже дерева потріляєш, ти що? Да? Третик, що там? Що ти знайшов? Що знайшов трет? Воно трет. Воно яка Берта. Спромтикова тебе, Берта. Ага. А ми ось. Іди сюди. Іди, хороша. Іди, хороша. Пішли. Ідем, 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 ідем. Ідем. Куди ми йдем? Ми йдем туди. Так, трет побіг у ліс. Трет у ліс побіг, а ми йдемо. Ми йдемо разом. Пішли, мама. Пішли, трет побіг у ліс, а ми йдемо. А ми з тобою йдемо разом. Опа. Пішли, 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 пішли туди сходим. Мало така моя собака. Он такой пісяй, пісяй.
Берта, пишите. Иди, моя хорошая. Ну что, отряд догоняет. Отряд тут все знает.